питання, прошу повторення задати, якщо ви отримуєтеся. Я повірю, по протоколам безпеки, що ми скоро будуть зроблені, можливо, вже якісь зроблені і якісь кроки впроваджені зараз. Ні, ви проаналізували, що трапилося. Як трапилося, що можна зробити для того, що так робити, вже є певне рішення для того, щоб запобігти всьому цьому. Але приблизно в Україні не було озвучувати врахування так все. Але ми з тим кроком шляхи вже подумати і що вже зробити. Але в цьому заході система перебувала така кількість військових. Ми в цьому заході системи перебувала така кількість військових, чи це був якийсь особливий день, коли було? Ні, це був звичайний день, взагалі кількість Дякую за запитання. Чи ми розуміли всі? У нас немає для нашого департаменту, установської адміністрації, чи це військові, чи є єдина медична допомога. На сьогодні можу запевнити вас, що ці заклади для надання допомоги, відповідно до протоколу надання допомоги, забезпечено повністю необхідними ліками. І це постійно є поповнення і відповідно необхідними запасами. Щодо виникало питання, чи є препарати крові, чи нема препарати крові, то сьогодні достатньо кількості препаратів крові. І ще раз хочу запевнити вас, що ті, хто і подякувати мешканцям Полтави, не байдужим, які з'явили бажання стати поповнити запаси крові, що ми розуміли, що кров проходить відповідно процедуру карантинізації та інше. Всі ті заклади, які надавали медичну допомогу, не лише ці постраждали, а в цілому вони забезпечені відповідно препаратом крові і всіма ліками для лікування пацієнтів відповідно до програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України, яка постійно веде моніторинг, і на тому тижні вона теж у нас була перевіряла цю цих дотримання цих програм. Вітаю, Вероніка Зеленська, очікую Донгал. Скажіть, будь ласка, чи планує область надавати матеріальну допомогу постраждалим і родинам загиблих? Якщо так, в якому ви будете? Дякую. Дивіться, зараз ще узагальнюється на цифру постраждалих. Ми знаємо, що приблизно 40 домогосподарств і бази квартирних будинків було вражено. Це приблизно 300 сімей. З тих людей, які звертаються за допомогою, з ними працюють наші соціальні служби, і допомога буде надаватися відповідно до тих проблем, які зараз там є. Дякую. Скажіть, будь ласка, а скільки, окрім рятувальників, залучали людей для ліквідації наслідків, на увазі ці можливі інші служби? Всього для того, щоб відповідно відреагувати на наслідки подій, було залучено більше 700 осіб. А це були і представники наших медичних служб, і військові, і поліція, і представники ДСНС з різних областей. Для того, щоб максимально швидко відреагувати на таку проблему, потрібно було залучити якомога більше людей. Тобто саме так не зробила. Колеги, чи є ще запитання? Давайте ви, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як пропрацьована була спілкування, комунікація з різними близькими людей, які були безпосередньо в момент прильоту, тому що сьогодні, коли ми спілкувалися з людьми безпосередньо на місці, виникала проблема, тому що там зранку і навіть ще в обід не було ніяких координаційних штабів безпосередньо для того, щоб зрозуміти, та чи інша людина, наприклад, є в списку пошуку проїзд, статус і так далі. Зрозуміло, що велика кількість людей важко всіх встановити, але тим не менш. Як людям знайти своїх рідних друзів, які ймовірно могли бути на місці прильоту? Дякую. Дякую за питання. Віктор Петрович, я прошу вас включитися. Як було налажено комунікацію серед лікарень, в тому числі з госпіталем? Кожна лікарня була визначена відповідна людина, яка мала інформаційне те, що хто проходить на лікування, тому що зрозуміло, що були люди, які на початку мали статус невідомий, ми контактували, цю інформацію ми передали відповідно ту структуру, яка безпосередньо там на території відбувалася, де сталося передання. І сьогодні ми комунікуємо спільно з усіма службами МЧС, управління поліції. Ми з усіма службами проводимо нагоджену дію, взаємозв'язок і проводимо відповідну роботу в тих службах по їх загиблих, теж ведеться робота безпосередньо з рідними і з тими людьми, які є на сьогодні. Вся ця робота нагоджена, і в тому числі і з військовим штабом, який є на сьогодні, з локальним МКСом, яка теж надає медичну допомогу. Тобто ми маємо всім інформаційним списком, ми маємо одну місію, ми даємо відповідну інформацію для людей родичів, які звертаються до нам я би хотів ще додати, що працює також гаряча лінія, яку організовано містом, для того, щоб люди могли звертатись і дізнаватись максимально швидко і якісно ту інформацію, яка потребується. І зараз багато родичів і постраждалих приїжджають в місто і надіємося. Всі необхідні мови для проживання. А це більше ніж 1500 осіб. І зараз вони розміщуються на території міста. Дякую. Тобто телефонувати в першу чергу на гарячу лінію? Є телефон на гарячу лінію. Кожна лікарня є особа відповідальна за комунікацію і надання інформації щодо постраждалих. Якщо людина звертається в будь-яку лікарню, потім ті особи, які відповідають за комунікацію, вже комунікують між собою для того, щоб людина біла по лікарні, не шукала, а отримала знову місяць інформацію. Вибачте, можливо, я хотіла би змінити запитання колеги. Чи означає це, що існує список, скільки пропало безвісти людей? Якщо списки складаються? Значить, саме зараз є перелік людей, які рахуються у зниклих безвісних, а є люди, які особи, які ще не встановлено. І ця вся інформація знаходиться в лікарні. Тобто за кількість назвати не можна навіть? Я зараз вам не буду комунікувати про кількість, тому що частина ж може людей ще просто не відповідно тіла. І ще одне запитання, вибачте, багато журналістів собі приїхали саме через те, що такої кількості поранених в Україні давно не було після нервів. Якось можна пояснити, чому така велика кількість людей, коли поранені, прав, взагалі стало потрапіло, більше 200 людей, майже 300? 297, якщо бути точним. 53 загиблих. Я попрошу прокомунікувати це питання. Я поясню, чому так сталося. Після оголошення тривоги через 2 хвилини було 2 прильоти. І саме більша кількість загиблих поранених сталося тих, які виходили через 3-4 готівки. Тобто вони знаходилися на шляху евакуації, і в цей момент був прильот. Стіна, передня стіна навчального корпусу, частина навчального корпусу повністю обвалилася, і середина навчального корпусу, це при другій ракети, обвалилися 4 прильоти. І начальник корпус кирпичного будівлі, тобто після удару
людей прочиталися, і люди привели з 6 операційних виходів, 4 убезпечили повністю з Польщина, а наша двох операційних виходів так було чемпіон. Того така вигляді і баранів і зараз. Якщо подивитись по параметру будівля, там є 7 років, 6 аварійних таких виглядів для того, щоб люди могли там стрімити і сховатися у сховища. А багато людей встигло сховатись, враховуючи такий широкий прольот. Не всі змогли це робити. На жаль, ми мали такі результати. Якщо можна уточнюючи питання, чи проводилися навчання по евакуації в разі ракетної небезпеки та скільки має тривати евакуація в цьому випадку після оголошення тривоги? Близько 1000 чоловік ми евакуювали максимум за 7 хвилин і територія завирала. Жодна дина до території не просувалася. І тренування, ну, ж, бачите, на кожен день 2, 3, 4, 5. І ми не кинули на тривогу навчальні, не навчальні, реальні, чи не виконкові, і тривога є гарантія. Це обов'язок кожного керівника, ми це все таки виконуємо. Ну, на жаль, стало ще одним. Добрий день, ми Україна, Інна Бодула. Скажіть, будь ласка, якщо можна говорити про цифри, ви говорите про 53 це загиблих, зараз статистика. Якщо ми говоримо про ідентифікацію, чи значить це, що ці цифри будуть ще змінюватися, ці 53, якщо можна підставити, говорити, да, це люди, які вже опізнані, да, чи ну, як можемо бачити, що ще буде змінюватися? Враховуючи, що частина людей знаходиться в такому стані, за перші 24 години ми мали дату 14 осіб. Коли ми кажемо про те, що 53 особи це стане зараз. Я сподіваюся, що ця цифра не зміниться. Крім того, як було зазначено раніше, приблизно 5 осіб ще можуть знаходитись під завалом. Якщо можна ще одне питання, як детальніше, як розповісти, як вирішується питання із поселенням людей, які приїжджають до травмованих, так, до загиблих, і також військових, можливо, також якось вирішується це питання, бо ви не можете там запитатися. Таке питання, якщо можна подальше вдвоє навчальним заходом. Дякую з першого частини до вашого питання. Прошу вас Тетяну відповісти. Тетяна Бардіна, заступниця міського голови. Від учора в нас вже є звернення від рідних, які потребували розміщення за цією гарячою лінією, яка працює цілодобово в Полтавській міській раді. Можна звернутися, є відповідальна особа з розселення. Ті, хто потребують розміщення тимчасового, вони будуть забезпечені відповідно до їхнього запиту на той період часу, який їм буде потрібен. Дякую. І друга частина питання – це про навчальний цей центр і наступну. Ви бачили фотографію, так, навчальний корпус практично знищує. Патріоти, і третин навчального корпусу, зумовлено одно будувати фактично неможливо, можливо відбудувати половину. Як ми прийняли рішення, експертиза буде проведена, можливо, неможливо, але зараз навчається питання, яким чином організовувати навчальні заняття. Є відповідальні рішення, то є шляхи, є ці питання вирішити. Я не буду озвучуватися, не рахувати спільно, яким чином буде вирішено, але рішення вже прийняти. Суспільне. Будь ласка, одразу буквально після звучання в мережі почали ширитися відео прямо з місця дякуваних робіт. Чи буде якась перевірка, хто піднімав і поширював, і на що тут я поставив? Ще раз прокоментую, значить, на даному етапі ми здійснюємо повний комплекс відповідних подразділів заходів із пошуку
вказаних осіб, які здійснювали фото- і відеофіксацію і поширювали це в різних соціальних мережах, в тому числі і російських. От відео з'являлися і фото з'являлися. Окремі особи вже встановлені і з ними проводяться відповідні заходи, відео видалені і фото так само. Окремі ми про зіхнучі плечку відео. Зараз вона на те відео. Так, колеги, давайте ще кілька останніх запитань і будемо завершувати слідство. Слідство на Пінченко, кажуть, що проти виявити військової частини порушення кримінальні провадження, чи так це і за якось? Джерела мережі. Я тоді просто не зможу зараз прокоментувати, тому що в цьому випадку краще прокоментувати вже ВНР, тобто до ВНР. Якось зможемо відповісти на ваше питання, тому що тут потрібно, по-перше, встановити, який склад очікування. І по-друге, ми ж розуміємо, що вже є кримінальне провадження по ракетному прильоту, і це вже сказано. Нашому краю з межах контррозвідувальних справ і межах кримінальних справ. Як буде йти слідство, чи будуть там якісь додаткові епізоди, ми побачимо. Можна тоді інакше уточнити? Це уточнення до попереднього питання колег, то є сьогодні два питання про дрони, які були напередодні, це були питання до представника СУ. Про дрони, які були напередодні в тому районі, в місцеві, принаймні, часто згадують, коли з ними говориш, що були повідомлені про розвідувальні дрони, чули, бачили, чи була така інформація розбула напередодні, або про будь-що інше пов'язане із цим районом чи цим навчальним закладом? Ну, я вже зазначав таку інформацію в управлінні про безпеки не було. Тобто це коментарі людей, можливо, там я не можу їх коментувати. Тобто це думки, хтось бачив, хтось не бачив. Тобто на даному етапі знову ж таки слідство. І останнє запитання, видання змістки. Уточнити стосовно прощань із колегами військовими, чи зможуть полтавці чи для інших громад прощатися з ними, хто буде змусово за те прощання? Так. Також ще тримають слідчі дії, поки ми готуємося. Міська влада разом із обласною військовою адміністрацією ми узгодимо всі дії. Ми готові взяти на себе і беремо на себе підготовчі роботи, але це буде визначено дещо пізніше, після того, коли будуть відомі вже всі офіційні цифри і всі обставини в нашому місті, в нашій громаді. Ми обов'язково повідомимо засоби масової інформації про ці опції. Я б хотів ще додати, що наразі ще встановлюються особи і прізвища всіх тих людей, які загинули. Ми ще не знаємо про всіх то саме. І після того, як це буде встановлено, ми вже зможемо сказати, що просто точно. Колеги, усім дякую.